На кордоні з окупованим Кримом багатокілометрова черга машин. Щоб потрапити на півострів, водіям доводиться чекати понад добу. Вони розповідають, транспорт почав нагромаджуватися вчора з боку Криму. Російський уряд встановив митний пост. Усі машини ретельно оглядають. Водіїв змушують оформляти декларації на торгові вантажі. Все, як на справжньому кордоні між двома країнами. Черга розтяглася в обидва боки. У середньому пропускають по два автомобілі на годину. Легковики не виняток, вони стоять в одному ряду із вантажівками. Поза чергою не можуть пройти навіть жителі довколишніх сіл. Проводки на цвинтар, вони дзвонять, що не можуть 5 кілометрів приїхати, а помінути рідних. Тому що треба щось там заповняти. Пропускають, грубо говоря, где-то в минут 40, полчаса одна машина. Я простоял по времени 24-27 часов простоял только на одной границе. Паспорт, досмотр машины и все того подобного.